Давайте. Пройдіть тест та дізнаєтесь, хто з кандидатів в президенти підходить саме вам. Одесити з Інституту політичної інформації презентували платформу iVote. Фактично, це тест із 10 запитань про внутрішню та зовнішню політику України. На основі відповідей програма аналізує сумісність ваших поглядів із програмами кандидатів в президенти. Проте сліпо довіряти результатам тесту його автори не рекомендують. Перед тим, як голосувати, радять особисто ознайомитись із обіцянками політиків. Идея, которая создана и разработана одесской организацией, но он очень успешно вышел на всеукраинский уровень. На данный момент у нас более 70 тысяч посещений за первую неделю. Благодаря элементам геймификации, интерактива, визуализации мы достигли своих результатов. И на данный момент у нас уже несколько сот тысяч прочитанных страниц программ кандидатов. Вы реально все прочитали? Ну, наша команда, да. Молодым людям, які взагалі не шарять в політиці, пройшли тест. Чи варто йти голосувати за першого у вашому списку? Я бы так не сказал бы, в первую очередь, я даже считаю, что этого не надо делать. Это в первую очередь инструментарий для того, чтобы граждане в первую очередь поинтересовались вообще списком кандидатов, посмотрели, кто вообще баллотируется, ознакомились с их биографиями, посмотрели на их программы. Как вы ставитесь до вступа Украины в ЕС? Позитивно. Отлично. Так, до НАТО? Даже не знаю, 50 на 50, наверное. НАТО? Позитивно. Позитивно. Продовжуємо. Медична сфера. Страхова медицина, держава має повністю фінансувати чи розвивати змішано? Страхова. Мабуть, змішано. Українська армія має розвиватись наступним сценарієм. Контрактна, розвиток за стандартами НАТО, змішана строкова та контрактна армія, повернення строкової служби, чи не маєте позиції? Змішана. Змішана контрактна і строкова. Відкритий ринок землі має бути? Так. Добре. Ні. Немає позиції. Податки в Україні мають бути підвищені, зменшені, залишитись такими, як є, чи не маєте позиції? Зменшеними. Напевно, що зменшені. Зменшити. Усі так відповідають. Як ви думаєте, хто тут у мене? Не знаю. Як думаєте, Зеленський є? Можливо. Тимошенко? Дивіться, я зараз вам поверну екран, і ви просто постарайтесь описати свою реакцію. Та-да! Ух ти! Ну... Знаєте хоч когось звідси? Ні. Дивіться, як ви думаєте, хто у вашій трійці? Тимошенко є? Мабуть, ні. Порошенко? Соу-соу. Зеленський? Ні. Ага. Ну, дивіться, зараз поміняються місцями і покажу вам результати, а ви розкажіть ваші емоції з цього приводу. Та-да. Угу. Ну, вони відчувають запит на ліберальні ідеї. Ну, будете голосувати за когось першої трійці? Ну, не знаю. Проходьте тест та пишіть в коментарях, хто з кандидатів попався саме вам. Редакція.